Але до заїзду в Багнюці джипери, а їх тут понад 200 екіпажів, мають пройти купу інших випробувань. Одне з них – потягати за собою ось такий бетонний блок. Демонструючи усім, наскільки позашляховик підготовлений не лише до болота, а й до навантажень. Якщо більшість чоловіків вкладаються у колеса та ходову, а потім у пальне, для ненажерливих великооб'ємних двигунів цей джипер зробив ставку на екологію, а пальне для нього взагалі безкоштовне. Це все ми від сонця питаємося. Каже, будував джип під свої потреби. Запас ходу лише 45 кілометрів, але саме стільки йому і треба на день. Я поставив туди електромотор. От. Поки сонце є, він їде від сонця. Якщо сонця немає, я поставив 4 дополнительних маленьких акумуляторів, які мені вистачає зі скоростю. Ну так, 40-42, якщо вітер дує в спину. Вітер дув у спину і допомагав джиперам місити болото та долати водні бар'єри. Давали фору українським командам і наші сусіди. Їх в офроуд-тусовках щиро поважають. Ну, білоруси, як завжди, у нас, звісно, на висоті. Вони у нас завжди представлені дуже добре. Польська команда так теж дуже добре виступає. Жіночий білоруський екіпаж у складі Ольги та Світлани на українській трасі не вперше. Їм подобається і врати болотяні висоти, і як чоловіки захоплюються їхньою їздою. Все дуже дорого. Будь-які соревновання – це мінус 500-600 доларів одразу. Не говоря вже о проблемах з машинами. Ну, я сподіваюся, всім подобається, як ми їздимо. Попри такі чималі витрати, жінки з неабияким захопленням топлять свої зарплати у болотах та пісках. А цей поляк Кшиштоф узагалі вже 11-й рік поспіль приїздить на Київщину. Каже, вражений, скільки грошей українці вкладають у свої джипи. Але скільки сам вгатив, мовчить і він. Смотрите, правды не можно сказать, бо, наверное, жена будет это все видеть. О каких суммах идет речь? О больших суммах идет речь. Сколько тратите на удовольствие? Все, что заработали, все тратим именно на его. Виталий Фанасьенко, Виталий Дорощенко, Спецкор 2+2. Дякуємо за довіру. Побачимось за добу традиційно надвечір. Втім, зверніть увагу від